Львові вшанували пам'ять жертв знищеного під час Другої світової війни польського села. 25 лютого у митрополичій базиліці архієпископ Мячеслав Мокшицький очолив святу месу за жертв Гути Пеняцької. Колись це було польське село в Бродівському районі на Львівщині. Його знищили 79 років тому. У своїй проповіді митрополит закликав молитися, аби подібні трагедії більше ніколи не повторилися. Участь у спільній молитві за жертв Гути Пеняцької взяли представники делегації з Польщі, у складі якої були також родичі жертв Гути Пеняцької, державні посадовці, представники самоврядування, паломники. Генеральний консул Республіки Польща у Львові Еліза Дзвонкевич подякувала присутнім полякам, а також українцям за пам'ять про жертв страшної трагедії.